Довгі роки наше підприємство занепадало, але в 2010 році з приходом Степана Матвійовича Трояна розпочалося його відродження. Зараз ми збільшуємо свої виробничі обсяги, і воно сягає приблизно до 10 тисяч хлібобулочних виробів і до 400 кілограм кондитерських виробів. За моєю спиною ви бачите наші щедрі урожаї пшениці, з яку ми переробляємо у власне борошно на власному млині. Також ми можемо захоплюватися тим, що саме наш завод виробляє хліб для значної частини населення Тернопільської області. Серед таких цікавинок у нас можемо представити такі, як гречаний багет, хліб гречаний з цибулею та хліб бездріжджовий. Кожен з цих хлібів зараз полюбився дуже населенням і має свою уніфіковану рецептуру. Також нам слід зазначити, що дуже важливим позитивним фактором є те, що близько 50 робочих місць є зараз на нашій пекарні, на якій мають змогу працювати люди з навколишніх сіл.